Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Сотня людей зібралася на мітинг «Захистимо мову у Миколаєві». Невідомі підпалили автомобіль голови Миколаївського обласного осередку партії «Національний корпус». У Рибаківці перевірили готовність табору «Орлятко» приймати дітей в умовах карантину. В Миколаєві перевірили готовність зон відпочинку та взяли проби річкової води. Мітинг «Захистимо мову» на Соборній площі Миколаєва. Зібралось близько 100 людей. Виступали проти розгляду законопроєкту нардепа Бужанського. Олена Гіржева, жителька Миколаєва, прийшла на мітинг, аби висловити своє невдоволення поправками, які хочуть внести в закон про мову. Говорить, українську в усі часи треба було відстоювати. Та це взагалі жах. Ми живемо в місті Миколаєві. Я народилася в 78-му році. Я навчалася ще в радянській школі. Мені викладали російською мовою. Медичне училище я закінчила російською мовою, нас навчали. Викладали в університеті російською мовою. Нас ніхто не наполягав на тому, щоб вивчати предмети українською мовою. Інна Береза, миколаївчанка, членкиня міського товариства «Просвіта» імені Миколи Аркаса, літературознавець, кандидат філологічних наук, прийшла на мітинг захищати мову. Сьогодні стати в позицію проти української мови, як це робить деякі партії антиукраїнські, по суті, це є зло для України, це є зрада тим інтересам, тим мріям, прагненням, які має український народ. На мітинг почали збиратися о 9-й годині ранку. Загалом близько 100 людей з собою мали прапори України та плакати. Організували акцію в день 30-річчя декларації про державний суверенітет України. Сьогодні ж мали розглядати законопроєкт 2362 нардепа Максима Бужанського. Цей законопроєкт скасував би рішення проводити 80% навчання в школах українською мовою, розповідає голова Миколаївського партійного осередку партії «Європейська солідарність» Олена Кисельова. Відомо, що законопроєкт 2362 намагаються проголосувати на цьому тижні. І тому ми вважаємо за доцільно донести мисль для тих осіб, які це намагаються зробити, щоб вони його зняли з розгляду і не виносили у найближчий час, аж поки не запрацюють норми закону, які були до цього. Тобто 1 вересня 2020 року ми хочемо, щоб все було, як було раніше заплановано. Законопроєкт 2362 у авторстві Максима Бужанського, мовний омбудсмен Тарас Кремінь коментує так. На думку комітету, так само, як і на думку Міністерства освіти і науки, такий законопроєкт, він є неприпустимим. Я схиляюся до такої ж самої думки, тому що вважаю, не можна зупиняти освітні реформи, які визнано за останні роки одним із найкращих. Така акція була запланована по всій Україні. Олександр Шевчук, політолог, говорить, мовне питання завжди буде актуальним. Це питання, наскільки багато якби факторів. Ну, по-перше, йдуть місцеві вибори, і всі партії відповідним чином хочуть, скажімо так, проявити себе, задекларувати свою позицію, своє бачення мовного питання перед місцевими виборами. Причому це в різних регіонах відбувалися ці акції, навіть збиралися там під Верховною Радою, але у зв'язку з тим, що перенесли відповідним чином за розгляд цього законопроекту, то він, якби, ну, акція ця не відбулася перед Верховною Радою. Але надалі, я думаю, що це питання буде надзвичайно актуальним. Стосовно самого законопроекту, я вважаю, що він абсолютно не відповідає реаліям українським. Поліція забезпечувала охорону громадського порядку та дотримання карантинних вимог. Ніяких порушень громадського порядку або кримінального, або адміністративного кодексу на теперішній час не виявлено. Також на теперішній час можна сказати, що заходи карантину повністю зберігаються. У поліції на теперішній час претензій до учасників заходу немає. Організованою ходою мітингувальники вирушили до пам'ятника Тараса Шевченка. Ольга Руда, Сергій Коробятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні вночі на вулиці Малій Морській невідомі підпалили авто голови Миколаївського обласного осередку партії «Національний корпус» Дениса Янтаря. В поліції подію кваліфікували як підпал. У власника автомобіля дві версії, хто до цього може бути причетним. В поліцію, пропалаючи серед вулиці, авто повідомили о 3:30. Транспорт знаходився навпроти двору його власника.
Про займання пожежних сповістили сусіди, чиї вікна виходили на вулицю. Ну, власне, варіантів небагато. Пов'язую тільки зі своєю професійною діяльністю, власне, зі своєю активною громадською позицією. Можна розділити на там політичну складову, тобто що по політичних мотивах могли це зробити, тому що у нас є своя там проукраїнська позиція, і ми її відстоюємо в цьому місті, в Миколаєві. Друга частина – те, що ми насправді дуже заважаємо там криміналітету Миколаєва, і, власне, тоді, коли є змога, ми їм протестуємо, допомагаємо людям. Пожежу ліквідували співробітники ДСНС, а на місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці вилучили фрагменти горіння автомобіля «Вольво», які з метою встановлення причин пожежі будуть направлені на експертизу. Слідчі кваліфікували подію за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншого загальнонебезпечним способом, або заподіяло майнову шкоду в особливо великих розмірах, або спричинило загибель людей чи інші тяжкі наслідки. Санкція такої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Наразі поліцейські проводять розслідування, в ході якого встановлюватимуть усі обставини події та пожежі. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Відповідальність за підпал авто голови Миколаївського нацкорпусу Дениса Янтаря взяла на себе одеська організація «Вільне місто Одеса». Відео із відповідною заявою розмістили на YouTube-каналі із одноіменною назвою. Ми, одеські партизани Лінпосілка, беремо на себе відповідальність за поджог машини відявлених нацистів. Тим самим ми заявляємо, що активісти освободительного движення Лінпосілка отныне входять в состав організації «Вольний город Одеса». Ми також хочемо напомнить незаконным киевским властям и российским чиновникам, некоторые из которых, по нашим убеждениям, являются прямыми пособниками преступного украинского режима, что нацизм не пройдет. Коментуючи заяву з інтернету, власник автівки Денис Янтар говорить, не вірить у причетність до підпалу даної організації. Мені здається, що просто хлопці попіаритись вирішили, однак нічого з дійсністю це відео, мені здається, немає. Ну, тому що де якісь там у школярі, чи хто вони там, підлітки з Одеси, щоб вислідили мене, моє місце знаходження в Миколаєві, моє авто, це якась смечня. Це просто хлопці вирішили попіаритись. Депутати Миколаївської міської ради звернуться до Кабінету міністрів стосовно компенсації різниці в тарифах, через які миколаївські теплогенеруючі та постачаючі компанії «Облтеплоенерго» та ТЕЦ заборгували гроші за газ. За це проголосували депутати на 57-й черговій сесії. Звертаємось щодо проханням щодо сприяння включення витрат на покриття витрат на послуги розподілу газу при перегляді діючої структури тарифів на теплову енергію. Ми взагалі вважаємо, що потрібно це сплачувати за рахунок різниці в тарифі. Також ми пишемо, що одним з можливих шляхів вирішення сплати, нарахувань за послуги з розподілу газу для теплопостачальних підприємств є компенсація цих витрат із державного бюджету за рахунок різниці в тарифах. Звертаємося з проханням про розгляд можливості затвердження необхідного пакету законодавчих актів для надання можливості підприємствам, організаціям компенсації різниці тарифів, що виникла за минулі періоди та є нарахованою, але не погашеною, а також подальшою компенсацією за послуги з розподілу природного газу. Нагадаємо, 15 липня під час прес-конференції представники енергопостачальних компаній повідомили, що опалювальний сезон 2020-2021 в Миколаєві під загрозою. Підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» та «Миколаївська теплоелектроцентраль» заборгували «Миколаївгазу» 36,5 мільйони гривень. Станом на 16 липня на Миколаївщині зафіксовано 6 нових випадків захворювання на COVID-19. Одужало 5 людей. Одна людина підключена до апарату штучної вентиляції легень. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація у нас змінилася. В місті Миколаєві там додалося 3 нові особи, тобто загалом ми маємо 94 особи, що захворіли. Це
жінки 53, 61 та 62 років. Всі вони знаходяться на лікуванні амбулаторно, тобто вдома. Також збільшилась кількість хворих у нас в місті Южноукраїнську. Там додалася жінка 68 років, тобто загалом ми в Южноукраїнську маємо 140 хворих осіб. Жінка також знаходиться на лікуванні амбулаторно вдома. Також збільшилась кількість в Березанському районі. Наразі ми маємо 9 осіб. Це люди з села Рибаківка, дві жінки 44 та 41 року. Обидві вони, одна знаходиться на лікуванні амбулаторно, ще одна знаходиться на лікуванні в центрі лікування інфекційних хвороб. Нових летальних випадків за цю добу не зареєстровано. Загалом ми маємо 12 померлих осіб. Одужало на сьогодні у нас 5 осіб, тобто загалом ми маємо 396. Це жінка з Миколаєва, 73 років, дві жінки з Врадіївки, 55 та 30 років, молода дівчина з Первомайська, 21 року, та жінка з Вознесенська, 63 років. Обстежень методом ПЛР за цю добу було проведено 96. Близько 300 дітей-сиріт у 22 інтернатних закладах Миколаївщини не можуть оздоровитись на морі. Готовність спеціалізованого оздоровчого санаторію «Орлятко» у селі Рибаківка перевіряв представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області. Владу Косачу 12 років. Навчається у загальноосвітній школі-інтернат 1-3 ступенів, Центру загальної і профільної освіти та комплексної реабілітації Миколаївської обласної ради. Цьогоріч хлопець закінчив 5 клас. У закладі перебуває з 1 класу. Минулого року відпочивав на морі. Через карантин цього літа хлопець лишився в Миколаєві. Волю Андарі Мари. В загальноосвітній школі-інтернат 1-3 ступенів навчаються сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти із малозабезпечених сімей. Загалом перебуває до 320 дітей. Сьогодні залишилися 28 вихованців. Зазвичай тих, кого не забрали додому, везуть на оздоровлення до санаторію у Рибаківці, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Інна Дементьєва. Було б добре, якби вони відпочивали на морі, це все ж таки оздоровлення дітей. Ось тому в нас є деякі проблеми в тому, що педагоги не можуть піти у відпустку. Ми не можемо зробити ремонтні роботи, ті, які були заплановані. Звичайно, страх відпускати дітей, звичайно, є, але якби враховано було ті заходи там в літньому таборі, то, звичайно, було б набагато краще. Таких закладів, де діти перебувають цілодобово, у Миколаївській області 22. Загальна кількість вихованців в них сягає 4 тисячі. Щонайменше 300 дітей-сиріт щоліта приїздить до спеціалізованого оздоровчого центру «Орлятко» у селі Рибаківка. Він є закритим закладом, перебуває під керівництвом Миколаївської обласної ради і виконує схожі функції, як інтернати. Він оздоровчий, але це позашкільний заклад освіти наших інтернатних закладів. Ну, як у любого громадянина є будинок, а в деяких є ще й дачі, і вони виїжджають на вихідний день, на літній період, тому що цей заклад ми використовуємо лише для в літній період. Підготовка закладу до прийому дітей в умовах карантину почалася у червні. Департамент освіти і науки облдержадміністрації звертався з листом до штабу нашого обласного про вирішення питання, зверталися до Держпродспоживслужби, щоб подивилися про підготовку цього закладу, чи готові ми взяти. Ми всі приписи, які нам робили Держпродспоживслужба, ми виконали. Зараз у нас є лист уповноваженої з прав людини Філіпішиної, яка все-таки звернулася до голови облдержадміністрації Миколаївської області про те, щоб розглянули питання про переміщення дітей. Готовність оздоровчого центру «Орлятко» до прийому дітей приїхав перевіряти регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області Вадим Жепало. А чому?
Антисептичні та дезінфікуючі засоби, дозатори, ліки першої допомоги, безконтактні термометри, одноразові маски та захисні костюми для персоналу закупили з урахуванням кількості відпочиваючих дітей і персоналу. Витратили 36 тисяч гривень. В корпусах спальні кімнати підготовлювали з урахуванням припису 4 квадратні метри на одну дитину. Загальна територія закладу становить 7,8 гектара. У розпорядженні оздоровчого центру є акваторія Чорного моря та частина пляжу. За наявності дітей встановлять рятувальні вежі та огорожу, яка обмежуватиме доступ сторонніх. Контроль здійснюватиме наряд поліції, розповідає директор оздоровчого центру «Орлятко» Олексій Могильов. Поблизу закладу розташоване село Рибаківка, де на початку липня зафіксували випадки захворювання на COVID-19. У закладі про це знають. По-перше, після цього випадку ми з усіх працівників табору взяли заяви чи пояснення про те, що вони не контактували з цими людьми. І було заведено, вже журнал, в принципі, ведеться давно, у нас журнал температурного контролю, що кожного ранку ми з людей, працівників, прибувших на роботу, беремо, звірюємо температурний режим. Вадим Жеполо писатиме службову записку до секретаріату Уповноваженого Верховної Ради, де рекомендуватиме відкрити заклад для прийому дітей. Ми побачили сьогодні здорові корпуси, де будуть перебувати діти, побачили їдальню, побачили медичний пункт, побачили пляжну зону. І я вважаю, що на сьогодні за умови усунення тих недоліків, на які ми звертали увагу під час огляду, табір готовий до використання і може бути використаний для оздоровлення дітей-сиріт із інтернатних закладів Миколаївської області. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Лабораторний центр взяв проби річкової води з пляжів міста, а працівники Держпродспоживслужби перевірили якість зон відпочинку. Чи безпечно купатись в річках Миколаєва та який пляж найбільше відповідає правилам санітарного утримання – далі в матеріалі. Купатись на пляжах міста не радять, але рішення про заборону, каже заступник директора лабораторного центру Олександр Артамонов, від міськради не було. За результатами досліджень проб річкової води, патогенних організмів не виявлено. Гігієнічні нормативи перевищує показник бактеріального забруднення – індекс лактозопозитивних паличок. При нормативах 5 тисяч в дециметрі кубічному у місті, на жаль, від 24 тисяч до 70 тисяч. Це прибой, стрілка, рекреаційна зона намив. Вона не пляжем не є, це місце масового відпочинку населення. І Чайка, це в Корабельному районі. Це і є повний перелік офіційно затверджених місць для відпочинку на воді в 2020 році. Не всі пляжі Миколаєва відповідають правилам санітарного утримання, кажуть Держпродспоживслужбі. Вимоги для місць для купання визначені в державних санітарних правилах утримання населених місць. Визначається, як прибиратися повинна територія і які там повинні бути об'єкти. Це санвузли, душові, роздягальні. Питні фонтанчики. Ми перевіряли ці міста, і по результатам було встановлено, що ряд місць дуже в поганому стані. Після купання треба обов'язково прийняти душ, кажуть Держпродспоживслужбі. Чи знають про це миколаївці та чи на всіх пляжах міста є змога це зробити? Запитаємо відпочивальників. Показання не знаю, які там. Покази забруднення не знаю, але сьогодні вода чистіша, ніж була числа 9-11, коли я востаннє приходила. В принципі, якщо б тут був душ, як на стрілці, було б взагалі відпочивати тут нормально. Купаюсь в цій річці, потім іду душ приймаю і вдома приймаю гарячий душ хазяйственним милом. В річці я не купаюся, тому я прийшла сюди позасмагати. Пісочок є, річка є і сонце є, тому можна відпочивати. Душові кабінки були б дуже доречні після цієї води, бо люди як не пишуть там заборону, а вони все одно йдуть купатися. За результатами перевірки працівників Держпродспоживслужби, каже начальниця управління Наталя Рябенкова, найменше підготований пляж до купального сезону – прибій у Варварівці. Тут відсутні питна вода, роздягальні, навіси та громадські туалети. Більш був підготовлений
пляж «Чайка» в Корабельному районі, там працювали душові, там є кран для забору води, там є медичний пункт в місцевому їх клубі, санвузол був в ідеальному стані, але нарікання на якість води у річці має місце. Вода трішечки грязна, і якщо не помитися вдома або тут після душу, то коли ти доходиш додому, то все потім чухається. Появляються якісь прищі. Загалом з 4 зон для відпочинку на воді душ працює на 2 – на пляжі «Чайка» та на «Стрілці», що в парку «Перемога». Душові тут працюють цілодобово. Вода звичайна, водопроводна. Душові обробляють хлором, дезінфіцірують їх. Кожен день дезінфіцирують зранку. Виконувачка обов'язків начальниці Держпродспоживслужби Наталя Ряденкова говорить, купатись можна там, де опісля є змога змити з себе забруднену воду. Також не слід нехтувати карантинними обмеженнями. Застерігаємо населення, купання у такій воді річковою небезпечно, глитання небезпечно, купання дітей небезпечно. Якщо ви зайшли в таку річкову воду, повинна потім помитися, щоб не заставляти бактерії на собі, на руках. І, не дай Боже, взяти десь до рота, облизнутися. Це може привести до інфекційних хвороб. Катерина Максименко, Євген Сержук, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Моніторинг води відбувається щотижня. Станом на 15 липня індекс лактозопозитивних кишкових паличок в пробах річкової води зріс. Зокрема, найбільше перевищення в 48 разів зафіксували в районі пляжу «Чайка». Про це телефоном сказав заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Артамонов. Друга поразка поспіль у 2020 році. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» програв на виїзді кременчуцькому «Кременю». Господарі матчу кременчуцькі «Кремені», які грали у білій формі, на 22-й хвилині могли відкривати рахунок у матчі. Після позиційної помилки «Корабель» півзахисник «Кременя» Євген Мурашов з 20 метрів пробив повз ворота. На 25-й хвилині захисник гостей Владислав Охрончук порушив правила на Денісі Мурашові у власному штрафному майданчику. Пенальті у верхній кут воріт реалізував нападник Дмитро Сула 1-0. Владислав Охрончук під кінець першої половини зустрічі намагався зрівняти рахунок, але м'яч після його удару з 35 метрів пролетів повз ворота. На початку другого тайму активнішими були гості матчу. На 48-й хвилині Вадим Вітенчук пробив за межами штрафного майданчику, але голкіпер господарів Владислав Закорський перевів м'яч у поперечину воріт. Далі на добуванні був нападник «Корабелів» Вадим Яворський, втім воротар «Кременя» відбив цей удар. На 60-й хвилині нападник «Кременя» Дмитро Сула з близької відстані пробував у створ воріт миколаївців, але голкіпер Деніс Шеліхов відбив цей удар. Втім, на 81-й хвилині Дмитро Сула з 12 метрів подвоїв рахунок у матчі, пробивши у нижній кут воріт 2-0. Корабели змогли відіграти лише один м'яч. На 84-й хвилині після скидки головою Вадима Яворського голом відзначився півзахисник Євген Зарічнюк. У підсумку арбітр зафіксував кінцевий рахунок у матчі 2-1. Після 24 зіграних ігор МФК «Миколаїв» знаходиться на 12-й позиції з 23 очками. «Кремінь» посідає 13-ту позицію також з 23 очками. Наступний матч «Корабели» зіграє 19 липня у «Миколаєві» проти футбольного клубу «Інгулець» Кіровоградської області. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.